Підступна вода. І з початку року, за повідомленням ДСНС, на водоймах Кіровоградщини потонули 18 людей. Нещасні випадки трапляються здебільшого через необачність самих відпочивальників, констатують надзвичайники. Аби не допустити нових смертей, разом з медиками ініціювали інформаційні рейди популярними обласними пляжами. Під час них нагадують людям ключові правила поводження на воді та вчать надавати медичну допомогу потерпілим. Як купатись без ризику для життя, дізнавався наш Володимир Іванченко. На стовпчику термометра 28 градусів тепла, а відтак порятунку від спеки люди шукають поближче до води. Катеринівський ставок поблизу від Кропивницького – одна з 8 водойм в області, де офіційно дозволено купатися. Тож відпочивальниками пляж тут забитий щодня. О, мені дуже подобається. Все тут гарно, все так для відпочинку. Передбачено дуже гарно. І водичка приємна. Проте втрачати пильності на воді не варто, закликають рятувальники. Адже секундна недбалість може коштувати людині життя. Щоби пляжний відпочинок не обернувся трагедією, нагадують відпочивальникам основні правила безпеки на воді. Перше, купатися слід лише в офіційно визначених для цього місцях. Також не можна пірнати у воду із висоти, не можна грати в ігри з підтопленням, не можна вилазити на плав засоби задля розваги. Не можна також заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Про це ми говоримо постійно. Відчути себе зле у воді і почати тонути людина може зненацька, наголошують ДСНСники. Тому реагувати треба миттєво. Як витягнути потерпілого на берег, не нашкодивши ні собі, ні йому, відпочивальникам демонструють досвідчені водолази. За можливості намагаємось наближатися з боку спини. Беремо під пахву, притискуючи до себе, і так і переміщуємося, тягнучи його за собою. У людини таким чином, у нас є ще одна вільна рука, у людини немає можливості за нас вчепитись, нас захопити, притопити за собою. До приїзду швидкої постраждалому необхідно надати першу медичну допомогу, розповідають медінструктори. Перш за все, слід звільнити легені від води. А якщо людина не дихає, то зробити їй масаж серця. 30 натискань, 2 вдування. Ділимо грудну клітину на дві частини, на навхрест, руку ставимо. Долоню свою і розпочинаю. Інструктаж відпочивальники слухають уважно і намагаються запам'ятати кожну пораду. Переконані, що засвоєні лайфхаки допоможуть діяти правильно і без паніки в критичній ситуації. А кожен громадянин зобов'язаний уміти надавати таку першу допомогу. Тому що від цього залежить життя близької людини. Виїзні безпекові рейди до водойм триватимуть до закінчення купального сезону. Проводитимуть рятувальники їх щотижня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».